Залізні коні, пальне і квіти. Таке несподіване поєднання стало можливим 8 березня в мережі АЗС «Кай» у Дніпрі. Співробітники заправки вирішили привітати жінок із святом. Яскравий букет тюльпанів дарували кожній своїй клієнтці. Така акція відбулася вперше. Її мета – підняти настрій водійкам. І їм це вдалося. Дуже несподівано, дуже приємно. Спасибо большое. Взагалі, ну, не ожидала такого на заправці. Приємно, без сумнення, дуже. Что такое дні не забувають і о прекрасній половині як сотрудників, так і жителів просто міста. Дуже приємно, коли звертають увагу і дарують квіти. Прекрасно, дуже приємно. Неожиданно, во-первых, і на любимій заправці, тим більше. Компанії 5 років, і вона активно розвивається. Зараз заправки «Скай» можна знайти не лише в Дніпрі та інших містах регіону, а ще й в Одесі, Харкові та Полтавській області. Загалом по Україні працюють 20 АЗС мережі, а в їхній системі лояльності більше 250 тисяч клієнтів. Майже 10% з них – це жінки. Не дуже велика частина аудиторії, але менше з тим надважлива, каже директорка з маркетингу та комунікації мережі. Ми з задоволенням вітаємо наших жінок зі святом, бажаємо наснаги, рівних доріг, яскравого сонця над головою, щирих людей поруч, чудових чоловіків, любові, радості, здоров'я родинам і всього самого найкращого. Окрім квітів, у подарунок жінки отримали ще й знижку на пальне – 50 копійок на літр бензину будь-якого виду. Скористатися нею просто. При наданні картки лояльності вона вираховується автоматично під час заправки баку. В АЗС «Скай» подібні акції проводяться щороку на різні свята, проте любов клієнтів мережа отримала не лише за це. Асортимент дуже подобається, гарний сервіс, завжди всі привітні, можна попутно щось придбати. Каву, наприклад, донька дуже любить заїхати на заправку, взяти хот-дог і каву. Комфорт і удобство, розположення і качественний бензин. Хороша ціна, мені завжди машинка не показує, що плохой бензин, тому що я по місту на різних заправляюсь, у мене є така функція – некачественний бензин. От на «Скай» завжди у мене таких проблем з машиною не виникає. Обслуживання завжди дуже хороше, завжди з улыбкою персонал, завжди… Пожелать хорошего дня, и это позитивно. Всегда приятно, когда чисто, аккуратно и приветливый персонал. Кофе, мойка, ресторан, который рядом. Зручные місце и так, смачна кава. До речі, про каву. Вона і справді користується шаленим попитом, а ще робить добру справу. АЗС «Скай» вже третій рік поспіль співпрацює із благодійним фондом «Кідо». 1 гривня з вартості кожного горнятка напою йде на лікування дітям. За цей час вдалося зібрати близько 500 000 гривень. Це така вражаюча, я вважаю, сума, яка говорить нам про те, що не обов'язково для того, щоб робити добрі справи, витрачати дуже багато грошей. Так? Достатньо 1 гривні для того, щоб ці всі крапельки добра склались в велику річку допомоги. Керівництво мережі запевняє, подібні акції лише триватимуть, аби ще більше водіїв могли собі дозволити якісне пальне з Європи і чудовий настрій. Нові сюрпризи чекають попереду.